А на Росії пожежі не припиняються. Вдруге за день там щось палає. В російському місті Ростов-на-Дону надвечір 15 вересня сталася масштабна пожежа. За інформацією про кремлівських телеграм-каналів, загоряння сталося неподалік від ринку «Класик» і закритого комплексу «Атлант». ОМНС РФ заявили, що горить склад на Аксайському проспекті. Повідомляється, що пожежа охопила площу розміром 200 квадратних метрів. Її намагаються ліквідувати. Тим часом канал «Донмаш» пише, що горить пластик на одному зі складів алмазу. Є загроза поширення на будівлю поруч. На дорозі утворився багатокілометровий затор.